І сьогодні ж до Києва повернулись українські медики, які два тижні працювали в італійській провінції Марке, одному з епіцентрів коронавірусу. Наші фахівці допомагали місцевим колегам і самі набиралися нового досвіду. За словами лікарів, знання та вміння українців точно не гірші, ніж в італійців. А от обладнання навіть у найменших закладах їх вразило. Скрізь комп'ютерні томографи, апарати ШВЛ, медичні препарати. Українців полонило приязне ставлення і вдячність, з якою приймали наших спеціалістів в Італії. Зустрічав їх у Києві Олег Корнієнко. 4 години у небі, і Ан-74 впевнено сідає на київське литовище. Цього разу на його борту особливі пасажири – 20 українських медиків. Вони повертаються до Києва після тритижневого перебування в Італії. Там вони переймали досвід колег, як боротися з COVID-19. Та перед тим, як вийти з літака, у медиків перевіряють температуру. Кілька хвилин, і лікарі по черзі залишають борт. Та попри в тому, лікарі одразу діляться своїми емоціями. Кажуть, рівень медицини навіть у маленькій італійській лікарні просто вражає. Комп'ютерні томографи та апарати штучного дихання чи не у кожному приймальному відділенні. Дійсно багато обладнання, яке дозволяє на місці в приймальному відділенні надавати як медичну допомогу в плані лікувальному, так і діагностичному. Наприклад, ми бачили мобільні рентгенологічні установки, ми бачили ультразвукове обладнання, яке нам, скажімо так, дозволяло і побачити це, і зараз ми будемо намагатися, щоб так само нам тут організувати щось подібне. І хоча технічно ми Італії програємо, то знання наших медиків нічим не поступається тамтешніх лікарів. А алгоритм виявлення COVID-19 як у нас, так і в Італії однаковий. Легких відправляють додому на ізоляцію, важких у шпиталі. І хоча наші медики потрапили до Італії під час спаду епідемії, клініки були переповнені. Більшість інфікованих – люди за 60. Наймолодший пацієнт, з яким ми стикалися, це було відділення пульмонології. Йому було 47 років, в нього була двобічна нижньодольова пневмонія, дуже важкий перебіг, але він досить хороший ефект дав на тоцилізумабі. Нам показували, у них є можливість дуже часто робити томографічні зйомки легень, і просто от динаміку бачили на очах. Аби врятувати пацієнтів, медики в італійських лікарнях працюють майже цілодобово. Вони постійно експериментують, змінюють протоколи лікувань і масово тестують всіх, у кого є підозри. Які саме випробували ліки, українські медики не кажуть. Мовляв, щоб не викликати ажіотаж. Але переконують, італійські протоколи обов'язково спробують впровадити і у нас. Цей досвід ми, звісно, будемо доповідати на наших фахових нарадах і асоціаціях. Та найголовніше, на думку українців, італійські лікарі у боротьбі з ковідом були не єдині. Їх постійно підтримували містяни, які просто лишалися вдома і не порушували карантин. Нас вразило те відношення до лікарів, те позитивне відношення і та надія, з якою на нас дивились італійські громадяни. Пакунки, валізи, але лікарі збираються не додому, а на двотижневу обсервацію. І найближчі 2 тижні лише онлайн вони зможуть навчати своїх колег. І вже після обсервації медики повернуться до лікарень. Вони сподіваються, що за 2 тижні епідемія в Україні піде на спад. І медична система навантаження суттєво не відчує. Олег Корнієнко, Юрій Довгоручко, «Факти ICTV».